Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт про актуальні новини, події та ключових осіб, якими цей тиждень запам'ятався для жителів Сумського регіону. Мене звати Христина Довбня. До роботи. Ранок суботи, 28 вересня, для жителів Сум розпочався із вибухів. Армія РФ атакувала місто шахедами. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. За даними обласної військової адміністрації, армія РФ завдала удару по закладу охорони здоров'я. О 8:47 ранку росіяни повторно вдарили по місту шахедом. БПЛА влучив по житловому сектору. Прильот був сюди, і ось четверо погибших. Двоє чоловіків, і тут два трупа, непонятно. Підходьте, знімайте. Тут немає ні одного воєнного об'єкту. Цивільний будинок, і попало ось у двор. Просто погибли прохожі люди. Як повідомив очільник МВС Ігор Клименко у своєму телеграм, внаслідок першого обстрілу у Сумах загинула одна людина. Зазнало руйнувань перекриття декількох поверхів лікарні. Коли ж розпочалася евакуація пацієнтів та персоналу, армія РФ знову нанесла удар. Під повторний обстріл у Сумах потрапили волонтери Добробату. У своєму телеграм-каналі вони опублікували відео з моментом удару та його наслідки. Щойно відбувся повторний приліт по місту. Люди просто лежать на вулиці мертві. Тут ранений! Сюди, тут ранений, живий! Не допускають, так ми прибігли з гуртом куча, я друзям своїм дзвоню, волонтерам, щоб вони прибігли. Будемо зараз допомагати, обов'язково. А наші зараз сидять у підвалі, у п'ятій лікарні, вони дежурили. На момент вибухів у медичному закладі Сум перебувало 86 пацієнтів, із них 15 маломобільних та 38 працівників. За словами директора лікарні Володимира Поцелуєва, тяжко поранених пацієнтів перевели до реанімації інших медичних закладів. Сьогоднішній день ми маємо повністю зруйноване приймальне відділення, травпункт, і повністю з другої сторони нема поверха четвертого, він повністю провалився і на третьому поверсі. Тобто одної частини лікарні зверху взагалі немає. Станом на 12-ту годину дня у Сумах було відомо про 8 загиблих і 12 тяжких поранених внаслідок російської атаки шахедами. Наші журналісти постійно оновлюють інформацію стосовно сьогоднішніх російських ударів по Сумах і не тільки. Тож підписуйтесь на соціальні мережі «Суспільне Суми», там ви завжди знайдете актуальні новини. Пошкоджені будинки місцевих жителів та вирви на городах. Армія РФ двічі цього тижня атакувала село Верхні Піщани на Сумщині безпілотниками. 23 вересня о пів на 12 ночі у селі пролунав вибух, розповів староста Піщанського старостинського округу Микола Саченко. Це був шахед. Шахед, який, до речі, був підбитий, і він своєї мети не досягнув. І добре, що він впав не на будинки мешканців. Люди не постраждали, всі живі-здорові і обійшли, скажімо так, таким переляком. Вечором ціла ілюмінація, тому що все горіло, шахеди летіли, гуло, трещало все, почали збивати. І вон. На подвір'ї пані Людмили зламало теплицю підсобне приміщення – паркан. Всередині скрізь побите скло. У момент вибуху, пригадує жінка, ховалися у погребі. Ось у нас наш погребець. Це він нас защитив. Ми зробили євроремонт, вже зробили все, щоб і діти жили. Ми, головне, що ми живі, що всі живі, люди всі живі. Оце саме головне. А це все зробиться колись. Пошкоджений автомобіль та будинок у результаті російської атаки у ще одного місцевого жителя. Пошкоджені були на другому поверсі вікна, одне, друге, скляні, пластикові, всі цілі. І ось теж вилетіло, і там ще пошкоджена була криша. Така воно підлітало там, видно. У селі Верхні Піщани працює спеціальна комісія, що фіксує наслідки влучання, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков.
Атака безпілотників на Сумщину повторилася і в ніч проти 25 вересня. Як наслідок, близько 10 будинків місцевих жителів було пошкоджено у Піщанському та Стецьківському старостинських округах. На городу жителя Верхнього Піщаного у 15 метрах від будинку впали уламки безпілотника. У Сергія Приходька четверо дітей. Вікна їхніх кімнат виходять на місце падіння. Це в мене був недостроєний макет вітрогенератора. Дякуючи Богові за нього, я так аналізуючи розумію, що зачепився саме за нього шахед і влучив безпосередньо тут. А якщо б не було цієї вишки, він би по напрямку влучив безпосередньо там, де зараз на даху немає шифера, і влучив би в будинок. А якщо влучив би в будинок, то відбувся вибух всередині будинку і навряд би, чи я тут стояв і спілкувався з вами. Алла Немирич – власниця сусіднього Сергієм будинку. Жінка розповідає, атака почалася близько 11 години вечора. Це в нас кухня, а тут була столова. Гляньте, що там робиться. Я не встигла злякатися навіть. Усього у ніч проти 25 вересня над Сумщиною сили протиповітряної оборони області збили 7 російських безпілотників, повідомили в обласній військовій адміністрації. За словами старости Піщанського старостинського округу Миколи Саченка, протягом останніх декількох тижнів кількість обстрілів Верхнього Піщаного збільшилась. Та додає, масового виїзду людей не спостерігається. У четвер, 26 вересня, у Сумах біля автомобільного мосту виявили російську керовану авіабомбу ФА-500, яка не здетонувала при падінні. Рух автотранспорту та пішоходів по мосту у напрямку Героїв Крут Троїцька був тимчасово перекритий. Сапери поліції знешкодили авіабомбу, а потім із залученням важкої техніки витягли її та доставили у безпечне місце для знищення, зазначили у поліції. Армія РФ щодня завдає ударів по Сумщині із різного озброєння. Внаслідок обстрілів пошкоджень зазнають енергетичні об'єкти, будинки мирних жителів та критична інфраструктура області. Через удари цивільні люди зазнають поранень та гинуть. Так, вранці 23 вересня військові РФ атакували FPV-дроном рейсовий автобус у Миропіллі на Сумщині. Про це повідомила виконуюча обов'язки голови Миропільської громади Олена Шаркова. Внаслідок удару поранені водій і один із пасажирів. Їм надали медичну допомогу. У вівторок, 24 вересня, армія РФ атакувала безпілотником приватний будинок у Новослобідській громаді. Внаслідок удару загинув 63-річний чоловік. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. Вночі та зранку 26 вересня армія РФ здійснила 28 обстрілів Сумщини. Внаслідок обстрілу у Юнаківській громаді загинула 71-річна жінка, повідомили у прокуратурі. Під час атаки вона перебувала у власному будинку. Також поранення отримав чоловік, якому 64 роки. Близько першої години дня 26 вересня російські військові дронами завдали ударів по залізничній станції у місті Хутір-Михайлівський Шосткинського району. Внаслідок ударів були поранені троє працівників залізничного вокзалу. Пораненим надали необхідну медичну допомогу. Також внаслідок обстрілу було пошкоджено будівлю вокзалу та вибито 15 вікон. 26 вересня близько 14 години у житловий будинок по одній із вулиць у центрі селища Краснопілля влучив ударний БПЛА. У результаті вибуху будинок майже зруйнований, ще кілька будинків пошкоджені. Про це Суспільному розповіла секретарка Краснопільської селищної ради Ірина Юхта. Найменше ще 3 будинки постраждали, також постраждала адміністративна будівля комунальної установи Краснопільської селищної ради. Два рази облетіло і третій раз ляснуло. От таке. В одну минуту людиночка залишилася без нічого. У минулому випуску дайджесту я розповідала вам про удар по сумському пансіонату для літніх людей. Тоді внаслідок обстрілу загинула 78-річна жінка. Більше 10 людей отримали поранення. У четвер, 26 вересня, у телеграм-каналі Сумської ОВА з'явилася інформація про те, що 30 мешканців сумського геріатричного пансіонату евакуювали до Києва. Підопічні житимуть у київському пансіонаті для ветеранів праці. У сумському геріатричному
психіатричному пансіонаті проживала 221 людина. Відомо, що вже влаштовані 158 мешканців до будинків-інтернатів Сумської області. 12 підопічних забрали рідні. У Сумській обласній військовій адміністрації додали, що наразі вживаються заходи щодо переміщення решти підопічних на постійні місця проживання. Українцям у месенджери почали приходити повідомлення нібито від імені ДСНС України про серйозні перебої з електроенергією та водопостачанням у Сумській області через російські авіаудари. Центр протидії дезінформації повідомляє, що подібні повідомлення є фейковими, а ДСНС не займалася такою розсилкою. Окрім того, акаунти, із яких надсилаються ці повідомлення, видаляються через декілька годин, що вказує на організовану дезінформаційну кампанію. Тож ми вкотре закликаємо вас довіряти лише перевіреним офіційним джерелам інформації та ігнорувати непідтверджені повідомлення із неперевірених акаунтів. Завершуємо наш дайджест на позитивній ноті. Елементи скіфської кераміки знайшов сумчанин на присадибній ділянці в екопарку Верижиця. Олексій Масюченко – пошуковець. Нині проходить службу у лавах Збройних сил. Отримав поранення на фронті і, перебуваючи на лікуванні у Сумах, вирішив дослідити екопарк. Це кераміка скіфської доби. Тобто, щоб люди розуміли, там місцеві жителі нашого міста, що в цьому місті були давні поселення. Тобто, місту не так, як вони кажуть, там 300 років, а місто це ще було ще при скіфах, 2500 років до нашої ери. Ну, по кераміці определяють, якщо вона вінчики, ось на неї скіфи робили дирочки в цій кераміці. Вона ось двохцвітна, вона і там червона, і чорна, вона запікалася з різних боків по-різному. Тобто в печах запікалася або просто запікалася на вогнищі. Археологи краєзнавчого музею повідомляли, що на цьому місці у Сумах раніше вже була зафіксована пам'ятка археології місцевого значення – давнє поселення. Це поселення 2-го сторіччя до нашої ери і 2-го сторіччя нашої ери, воно вже є пам'яткою археології місцевого значення. Тобто вийшло так, що Олексій, він якби відкрив 2-ге поселення. Можливість і спроба, і маю надію, що можливість повернути нам ту історію, про яку ми, як ото кажуть, ні слухом, ні духом не знаємо. У нас в часи античності тут життя вирувало. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе і до зустрічі на Суспільному.